інформація про те, що українська сторона звернулася із клопотанням про їх розшук, в файлах організації є, але доступ до цієї організації зараз тимчасово призупинений на час розгляду. Конкретно про колишнього президента Януковича Віктора Федоровича, про колишнього міністра охорони здоров'я Богатирьову, про колишнього прем'єр-міністра Азарова, про колишнього міністра фінансів Колобу. А от щодо Курченка, то незважаючи на те, що він звернувся і комісія розглядає його справу, картка відкрита. Тобто кожна країна бачить про те, що ця особа перебуває в розшуку, але бачить і цю примітку про те, що його справа, розшукова справа про його розшук, перебуває на розгляді комісії по контролю за файлами. І у разі, якщо він буде перетинати там кордон тієї чи іншої країни закордонної, то, по-перше, видно, що людина в розшуку, і по-друге, видно, що комісія розглядає його питання про його розшук. Тобто тут уже сама країна приймає своє власне рішення, виходячи із свого національного законодавства. Затримувати або не затримувати. Інтерпол не оцінює питання, доведена вина чи не доведена. Тобто обґрунтовані там ті чи інші звинувачення чи підозри доказами, не дає оцінку доказів, не дає кваліфікації юридичної і не оскаржує ту чи іншу кваліфікацію. Єдиний мандат комісії – це перевірити відповідність самого порядку, процесу і підстав оголошення розшуку, статуту, про який вже казав стаття 2, 3, і правилам обробки даних організацій. Якщо відповідає, тоді питань немає, розшук здійснюється. Якщо є суперечності, тоді вибачте.